Розвідки України Кирило Буданно вважає, що 80% з того, що каже ватажок ПВК Вагнер Євген Пригожин, є чистою правдою. Далі цитата: найстрашніше, що те, що говорить Пригожин, це більшістю є правдою. Є якісь речі, про які навіть не можна сказати, що вони неправдиві. Їх можна. Двояко сприймати, але відсотки 80 з того, що він каже, це взагалі чиста правда. Будан вважає, що Пригожин цілком щиро критикує міністра оборони РФ Сергія Шойгу і головнокомандувача збройних сил Росії Валерія Герасимова. Ці нападки не є так званою ПСО. На думку голови ГУР очолювана Пригожиним військова компанія Вагнер, так звана, показала свою максимальну ефективність на відміну від російської армії. Чи є командування через заздрість? Намагаються фізично стерти приватні підрозділи. Буданов додав, що кадирівці теж програються в ефективності вагнерівцям.